Прочитані газети та журнали, старі календарі, непотрібні вже ксерокопії та конспекти лекцій. Зазвичай все це бездумно викидається на смітник. У студентів паперових відходів накопичується найбільше, але навіть з цього непотрібного мотлоху креативні розумники можуть створювати потрібні речі. Це називається апсайклінг – виготовлення нових речей щоденного вжитку з відпрацьованих матеріалів. Днями у ХДУ відбувся майстер-клас зі створення блокнотів та нотатників. От, наприклад, у мене в руках буклет рекламний, да? В принципі, можна, звісно, було викинути його, но я вот обнаружил, что, во-первых, стильный дизайн, во-вторых, знаковые слова, да, Ukrainian idea, dignity, freedom and future. И, конечно, мы не будем выкидывать эти листочки, мы их возьмем, разорвем на части и сделаем из них стильный имиджевый блокнот. Поки студенти обирають і готують сировину для своїх майбутніх блокнотів, майстриня Юлія Волязловська малює на дошці покрокову інструкцію з їх виготовлення. Креатив креативом, але все одно тут потрібно суворо дотримуватися чітких правил, інакше нічого не вийде. Блокнот або нотатник створюється за тією ж технологією, що й книга. Для студентів Юлія Волязловська показує дещо спрощений варіант. Понадобиться тетраді, линейка, можно импровизированная, с метками, и иголка. Если у вас одинаковые тетради, значит, вам понадобится просто вымерить по высоте тетради и пробить 4 отверстия. В принципе, можно любое количество, оно должно быть только четным. И затем вот по этим меткам просто изнутри мы нашу тетрадь, все тетради, одну за другой, вот так вот прокалываем. Майстриня додає, що аркуші не обов'язково повинні бути одного формату. У блокнот можна і навіть треба вставляти листочки різного розміру та кольору, аби ваша робота була оригінальною та авторською. Під акомпанемент шурхотіння зошитів, буклетів та листівок пані Юлія розповідає знімальній групі, як вона навчилася технології створення книжок та блокнотів. З'ясувалося, що довгий час вона працювала у бібліотеці імені Олеся Гончара у відділі реставрації книжок. Майстерська, яка знаходиться в бібліотеці Гончара, вона рассчитано на то, чтобы реставрировать книги, но так как фонд библиотеки очень большой и в том числе там книги вполне современные, то реставрация надо, это просто переклеивание книг, замена обложек, форзацев и так далее. Это самые простые переплетные операции. Именно там я этому научилась. Ну и следующим этапом, естественно, когда осваиваешь технологию, ты начинаешь применять ее для творчества. Вот. А блокноты, тетради и вообще любые канцелярские принадлежности – это моя страсть, можно сказать, со школьного еще времени. Наступним кроком є сшивання імпровізованих зошитів. Довжина ниток повинна дорівнювати кількості зошитів, які потрібно сшити між собою. Ми беремо тетрадь, в яку пробиті дырочки, затем іголка заводиться з внешньої сторони тетраді, от в цю дырочку, яка строго на збій. Заводится в нее и выводится через следующую дырочку. После того, как у нас первая тетрадь прошита, сверху кладется следующая тетрадь. Вот дырочка к дырочке, все должно совпасть. И вот этот наш конец рабочий с иголкой заводится в следующую тетрадь. Все повторяется, только в обратном направлении. Після того, як усі частини блокноту зшиті, потрібно приклеїти форзаци. Найцікавіше, на думку Юлії Волязловської, робити обкладинку. Для політурки майстриня використовує свої улюблені матеріали. Коли випиваєш сок з тетрапаковської упаковки, вона залишається пустая. Просто її вибросити тяжело. Добротно зроблена річ, дуже цінний, хороший матеріал. Вот. Единственный ее недостаток, что ни с одной, ни с другой стороны к ней невозможно ничего приклеить. Поэтому она разбирается, и это отличный материал для обложки. Получается обложка блокнота, который ничего не липнет. Її невозможно испачкать, вона прочна, в то же время гибка. Раніше майстриня багато часу приділяла екологічній діяльності. У складі організації «Ліс людей» боролася проти незаконної вирубки олешківських лісів. Студентка Юлія Воробйова теж пристрасна прихильниця екологічних ініціатив, тому і прийшла сьогодні на майстер-клас з апсайклінгу. Я працюю як учитель, і тому мені блокноти взагалі повністю потрібні. Для мене заняття екологією – це вже просто стало частиною моєї життя. Тобто я слежу за тим, щоб я багато
воды не тратила. Я слежу за тем, чтобы каждый раз бутылки, которые пластмассовые, я выкидывала в пластмассовый ящик. Бумагу, если мы можем, то выдаем на макулатуру. И старую одежду тогда мы сразу можем передавать на благотворительность. Если мы не поможем планете, то кто еще? Мы ее и так разрушаем, то значит надо что-то и помогать ей как-то. Голова географічної спілки Анастасія Меркелюк ділиться. Екологічна повістка зараз дуже актуальна, особливо для України, адже у нас практично немає заводів з переробки вторсировини. Тому апсайклінг – це несподіваний вихід з цієї ситуації. Дуже часто люди плутають слово апсайклінг і ресайклінг, але вони мають дещо відмінність, тому що ресайклінг – це коли ми беремо, наприклад, бумажний стаканчик, переробляємо його і виробляємо такий самий бумажний стаканчик. Апсайклінг – це дещо такий творчий підхід, і який вимагає менше зусиль і менше коштів, так би мовити, бо ми просто беремо якусь річ, якісь відходи, переробляємо їх і отримуємо якийсь абсолютно новий продукт. Це ми можемо переробляти будь-що, можемо створювати якісь прикраси, одяг. Замість того, аби купувати нові нотатники, щоденники та блокноти, ековідповідальні люди пропонують виготовляти їх власноруч, додавши крихту фантазії та дрібку наполегливості. Зараз ексклюзивні хендмейд-вироби на піку своєї популярності. До того ж, можна непогано зекономити, замінивши фабричну канцелярію на авторську. Юлія Данилевська, Ігор Галенкевич, телеканал «Херсон Плюс».